Я народився в той час, коли можу говорити все, що думаю. Я можу писати в тих техніках, які мені як митцю потрібні. Мене не повісили, не розстріляли. Я можу негіднику сказати, що він негідник. Я можу посеред залу крикнути «Ганьба!». Позиція, вона є складною, ну, але вона є моєю. Не було ще Володі і 12 років, якщо точніше, 11 з половиною, помер тато. Тато сам був музикант, він закінчив нашу музичну школу, закінчив Луцьке державне музичне училище. Він був нерухомий, прикутий до ліжка. І дуже хотів, щоб його син був музикантом. Ми йому розказує, слухає, що ти мені повторив. І той грається, не слухає. А чоловік каже, ану, так от сурово до нього, розкажи, що я тобі казав. Він злякався, що батько його насварив. Розказує, ти гами, а той каже, побачте, що з нього буде велика людина. От поспомните мої слова, дивіться, який у нього слух. Вроді не слухало, каже, нічого, а тут же повторився. Рано пішов батько, і життя склалось у мене так, і в нашої сім'ї, що у нас не було родини великої, ніяких грошей. Мама працювала медсестрою все життя. І, звичайно, якби не Господня воля, сила і благодать, яка була нам послана, то я думаю, що без цієї сили нічого б не було. Я проснулася і дивлюся, воно спить, я дивлюся. Але ж тут він во сні засміявся і диригує. Ми навчалися з Володимиром в школі в одному класі і паралельно відвідували музичну школу. Я по класу фортепіано, а Володя опановував баян. У Луцькій музичній школі він потрапив в клас до прекрасного викладача, маестро від Бога, Щегельського Феофана Григоровича. Спочатку я й не знав, що в нього абсолютний слух. Звичайна дитина. Більше всього, як і всі, мабуть, хлопчики, любив футбол, рибалку. І ми працювали системно. Коли Феофан Григорович його взяв, то він мені сказав, Людмила Петрівна, ви робите позмінно, в те время, коли ви не на роботі, ви маєте приходити на уроки. Ви маєте знати, як баяніст має сидіти на кріслі. Ви маєте знати, які він гами грає. Не так, що хочу, то граю, а те, що я задаю. Відкритий урок, було багато викладачів, і він надув губки і не грає. Ну, він привик, що він вже на певному рівні, і тут йому роблять зауваження, а він просто-напросто забув особливості гармонічно-мелодичного мінору. І я чуть-чуть його присоромив, кажу, як то ти не знаєш. І воно прибігло і зразу туди в спальню, і накрився подушкою, і дуже плаче. Що я наробив, каже. В дуже складні хвилини, навіть коли я вже був у повному розпачі, і коли життя підкидало дуже страшні випробування, я думав, що все втрачено. Насправді, відкривалось величезне нове поле діяльності. В 74-му році у нас був обласний конкурс паяністів і акордеоністів. Я готував Володі і готував ще одного хлопчинку, досить здібного, Сергія Іванікова. Вони між собою конкурували.
Володя отримав першу премію, Сергій – другу премію. І з тих пір я вже проблем з Володією не мав. Ми вступили до Луцького музичного училища, і була дуже гарна традиція. Кращі студенти давали авторські концерти. І ось такий перший Володин концерт відбувся саме в стінах нашого училища. В училищі якусь кількість творів, звичайно, я написав, але єдиний твір, який з училища залишився, то це називається «Бахіана», твір для баяна. І, власне, з цього твору я ніколи не міг тоді подумати, що народиться такий цикл «Портрети композиторів», потім ще цих три частини цієї сюїти. І Павло Фенюк, наш видатний баяніст, музикант, це гордість українського музичного виконавства. Він тоді ще студент консерваторії, поїхав з цим твором, він грав три частини із сюїти на міжнародний конкурс в Москву. І він тоді отримав першу премію, це був просто неймовірний вибух, тому що в Москві було перемогти неможливо. Приїжджали талановиті музиканти з Києва, Москви, Ленінграда, Талліна. І це, звичайно, мало на нас величезний вплив. Я з першого курсу буквально, як тільки хтось приїздить з баяністів, показував Володю. Першим то був Володимир Булавко, переможець міжнародних конкурсів, заслужений артист. Частенько в нас в свій час бував квартет баяністів під керівництвом народного артиста України, професора Миколи Івановича Різоля. В принципі, всесвітньо відомий квартет баяністів. Росіяни заздрили, що Україна має такий квартет, високопрофесійний квартет. Якось приїхав в квартет, я пішов до Миколи Івановича, Миколи Івановича, у мене є хлопчина, послухайте, будь ласка, його. Добре. Володя пішов в готель, його послухав, добренько, дав йому рекомендації. Пилип Павлович Мотуляк займався зі мною композицією. Я думаю, що тоді я відчув практично в музичному училищі, що музика – це все. І якщо немає провідника, складно молодому митцю шукати ці стежини. Але приходить певний час, коли кумирів має не стати. І ти маєш знайти свою цю стежину, дорогу або автобан. Може, він буде комусь незрозумілий, може, він буде кимсь заперечений, але він буде твій. Навідмінно він закінчив училище. Коли подавав документи вже в консерваторію Петра Ілліча Чайковського, включив цю музику, яку він написав. Коли його прослухали, питаються, то що ти пишеш вже музику? Ну, пишу, каже. Хтось там ще в комісії сидить і каже, а може йому ближче до Львова, хтось ще. Такі діти повинні вчитися в Києві. Володя поїхав на екзамени вступні. На одне місце було 8 чоловік баяністів. Такі всі сильні. Екзамен по спеціальності тривав 2 дні. Каже, мамо, якщо я здам на відмінно, то купите мені 5 плюшок і 5 баночок сметани. Я коло консерваторії ходжу, але ж бачу, дівчинка одна виходить і каже, зараз паренюк буде іграти, він сам із Луцька. Очень крепкий, поступаючий. А я кажу, так стоїть, кажу, то ж моя дитина. І всі музичні екзамени він здав на відміну. Їх було 6. І при посвяті студенти він стояв із тягом консерваторії, як абітурієнт, який набрав найбільше балів з усіх факультетів. Єдиний він здав на 10 балів. Я поступив на баян і навчався в класі видатного музиканта, баяніста, керівника квартету баяністів Київської філармонії, легендарного колективу Миколи Івановича Різоля. Я провчився в нього всі 5 років. Я став лауреатом першої премії республіканського тоді, зараз українського конкурсу баяністів, акордеоністів. Він провчився і ще хоче брати композицію. Треба було дозвіл взяти в свого викладача Різоля, що він не перечить.
витягнув листок до Володі, каже, в моєї практики такого ніколи не було. Раз ти хочеш, пиши обов'язок, що ти будеш навчатись хорошо, що ти займеш по баяну призове місце по Союзу. І Володя приходив на урок, той витягував бумагу, ложив, щоб ти не забував, що ти баян маєш першу чергу. По диригуванню я займався у прекрасного музиканта-диригента Миколи Івановича Газулова, дуже складного чоловіка, дуже складної людини, але прекрасного професіонала. Якщо студенти хотіли в нього взяти знання, то там була бездонна якась кількість знань. Я йому дуже теж дуже вдячний. Твори, які він написав ще в студентські роки, не виконувались. Просто рахували, що їх не можна виконати. Як він закінчував консерваторію, і він написав твір. Того твору не дали йому грати. А чого ти такі твори пишеш? Що тобі так погано живеться в радянській Україні? Так що тут, може, і тюрма грозила б. Проте пройшли роки, коли Володя вже працював і закінчив консерваторію. Письма приходили із Польщі. Наші композитори, щоб виставляли свої твори там на конкурсах. І Володя за той твір отримав гран-при. Кінчив консерваторію я з негативною оцінкою, яку поставили мені члени екзаменаційної комісії. Я їм тоді сказав, що ви знаєте, оцінку мені будуть ставити мої слухачі, а не ви. І коли мені мій викладач казав, що вас не будуть грати, вас не будуть видавати, вас не будуть записувати, то я йому сказав, що мене ще не грають, не видають і не записують. Але вас вже не грають, не видають і не будуть записувати. Дорогі друзі, нинішня концертна подія особлива. Володимир Рончак здійснив понад 300 світових та українських прем'єр сучасних музичних творів. Є засновником камерного ансамблю «Нова музика в Україні», диригентом, який виступає з Національним симфонічним оркестром України, заслуженим симфонічним оркестром Національної радіокомпанії України, симфонічними та камерними оркестрами багатьох філармоній та колективів Росії, Казахстану, Болгарії, Ізраїлю, Франції. Є головним запрошеним диригентом Державного камерного оркестру Азербайджану імені Каракараєва. З ініціативи Володимира Рунчака в Україні вперше прозвучали окремі твори Шостаковича, Вареза, Веберна, Беріо та інших відомих композиторів. Його перу належить музика для симфонічного та камерного оркестрів, малих ансамблів, солістів, хорів. Його талант пошановується на багатьох музичних континентах землі. Сьогодні Володя Рунчак – це, як на мене, це велетенський колос на композиторській ниві, на ниві диригентській, на ниві музично-громадській. На цій ниві, скільки я його знаю на протязі 30 років, там не було жодної зупинки під назвою відпочинок, кон'юнктурщина. Володя диригував музику Каракараєва у Берліні, а в залі сидів його син Фарадж. І вони познайомились, і до цього часу Володя там в Баку диригентом. Володимир Рунчак – це багатогранна особистість. Людина, якій на перетині 20-го і 21-го віків характерне глибоке бачення світу, глобальне вирішення проблем мистецтва. Його ранні твори суттєво відрізняються від тих, які він написав у зрілому віці. Це переосмислення людського буття у найтонших його проявах. Ми один в одного вчимося.
Крім того, він прекрасна, чуйна, проста у спілкуванні людина. Він мій надійний друг. У музиці Володимира Рунчака мені цікаве поєднання раціонального та ірраціонального. Він відкриває простір для більш глибокого шару почуттів і відчуттів. Музика його багатозначна, у ній відчувається якийсь надрив. Вона проникає у свідомість і формує чіткі завершені образи. Це модерний художник, це модерний композитор, це прекрасна людина, дуже чиста душею і віддана мистецтву. З паном Володимиром Рунчаком ми познайомились в Одесі на музичному фестивалі. Тоді, коли я вперше почув його музику, вона мене вразила, що найперше, манерою виконання і звучання. Його музика жива, у ній багато ефектів, які використовує тільки Рунчак. Мені це подобається, а ще йому властиве блискуче поєднання гумору і мистецтва. Це природній гумор. Виконувати його твори – це велика честь для кожного музиканта. Якщо сидить слухач в залі, він повинен працювати. Він заставляє слухача мислити, думати, він іде своїм абсолютно неповторним шляхом. І я думаю, що він виконує величезну таку просвітительську місію. Не можна малювати все одною фарбою в мистецтві. Знаєте, у Баха, наприклад, є жарт для флейти, соло і є страсті по Матфею. Це є діаметрально протилежні твори. Бах жартував так. Тому в мистецтві має бути місце і серйозному, і жартівливому, і розважальному, і якомусь романтичному, якомусь сентиментальному. Він завжди випромінює світло і гострий розум. Все погане забирає жартом. Його музика просякнута життям, і тому він для нас, як сонце, завжди зігріває. Зустріч з ним – це свято. До мене з ним співпрацювала моя мама, вона альтистка так само. Це серйозні твори, це нові твори, це багато факторів таких, які, в принципі, цікаві любому виконавцю. Ти як диригент, як громадський діяч, він є автором такого грандіозного проєкту, як «Нова музика Україні». Це проєкт, який, я переконаний, увійде і вже війшов в новітню історію української музики. Я написав такий твір, який називається «Дайте Шевченківську премію всім, хто її хоче мати» для двох саксофонів. Назва вона дуже швидко пішла. Я на наступні там якісь виконання цього твору назвав твір «Дайте дві Шевченківських премії всім, хто хоче мати одну». Я не боюсь відношення тих людей, які мають це. Вона не має ні жодного відношення до постаті Шевченка. Шевченко – це є геній України. Так було, є і буде. Того чи іншого митця оцінює його читач, слухач чи глядач. На міжнародних конкурсах часто в програмі конкурсантів твір Рунчака є. Навіть вводять обов'язковий твір Рунчака. Виконують однозначно за кордоном Рунчака в кілька разів більше, ніж на Україні, якщо не в кільканадцять разів. Замовляють музику, він їздить на презентації, йому оплачують проїзд, проживання, запрошують на прем'єру його твору. В Катовіцах зараз ми виступали, і в Лондоні, і в Ізраїлі був цілий концерт в Єрусалимі української музики вперше. За роки української держави там був проведений цей концерт. В найбільшому залі Єрусалима, від Бортнянського до наших композиторів. І треба було доказувати ізраїльтянам, що Бортнянський – це український композитор. Обов'язково намагаюся, щоб
була українська музика, як класична, так і сучасна, в першу чергу, звичайно. Дуже багато талановитих композиторів, які не витримали цього жорстокого життєвого марафону, такого гіркого, сольоного присмаку рабства служителя музи. А це рабство. І от Володя Рунчак є саме таким рабом. Він цілу ніч пише твір, написав він твір, потім він думає, це ж не так легко, це ж не спати людині. І потім знову ж на роботі бути, шукати приміщення, де буде ця музика виконуватись, шукати виконавців, шукати гроші. Бігає, розвішує по місту Києву афіші. Він загартований. Я йому казав, Володя, життя тебе буде бити на отмаж, готуйся до того. Готуй себе тільки. Можеш ділом доказати свою правоту і самоутвердитись. Я згадав слова прекрасної російської поетеси Анни Ахматової. Якщо справжній художник переступає поріг другої половини свого життя, то для нього головним стає уже не успіх, а успіть. І я би дуже хотів побажати нашому герою Володимиру Петровичу, щоб він успів. Якщо в науці і в спорті, наприклад, ти перший прибіг і ти перший, то в мистецтві, якщо ти зробив щось перший, то воно значення не має, якщо воно не є мистецьки переконливо. Ти зробив перший – це лише засіб, але воно має бути художньо переконливо, мистецьки досконало. Позиція, вона є складною, ну, але вона є моєю. Но у меня есть причина для беспокойства, возраст. Володимир Рунчак із симфонії «Страсті за Владиславом».